Навіщо потрібні брати і сестри? Щоб жилася сім'я і була велика. А в тебе є братика або сестричка? Є. Братик Валік, братик Артем і Віталій. Є сестричка Настя, Аринка і ще Аня. А за що ти любиш своїх братів і сестер? За те, що вони гуляють зі мною. А Валік мене завжди, він в школу ходить і пугає, коли я йду в хату якусь, він під диван ховається тихенько, я тоді вилажу, а він мене пугає, я тоді плачу, бо думаю, що це привид, бо це ночі. Ти що, все рівно любиш? А ти думаєш, якби в тебе не було так багато братів і сестер, тобі було б сумно без них? Да. Було сумно. А як потрібно жити братам і сестрам усім разом? Дружно і щасливо. Щоб було веселіше з ними. А чому без братів і сестер не так весело жити? Бо вони нас так не піднімають і не катають. А хто в тебе є? Тільки братик. Близнюк, так? А як у другого брата твого? Павлік. А тобі подобається, що от ви такі з братом схожі, як дві крапельки водички? А чим тобі це подобається? В тебе є брат-близнюк, такий самісінький, як ти. Просто Павлік мене зовсім смішує і сам потім гікає. А вас мама з татом не плутають? Трошки плутають. Що, серйозно, плутають батьки вас? А як це відбувається? На мене кажуть Павлік, а на Павліка кажуть Петя. Що, серйозно? А що ви їм потім говорите? Що вони переплутали вас, чи ви навіть не говорите їм про це? Ні, я кажу, я не Павлік, а Петя. Навіщо потрібні братика і сестричка, як ти думаєш? Щоб з ними було весело. А чому з братами і сестрами весело? Бо вони дорослі. А в тебе є брат? Ой, є, то є. А Петя? Брат. Брат Петя? Так. Тобі подобається, що от ви з Петром такі дуже-дуже схожі? Так. Да. А чим це тобі подобається? Просто ми граємося разом пузирьом і разом пари ходимо. А як люди на вас реагують, коли бачать вас таких двох однаковісіньких? Ну, кажуть, однакові. А вас батьки розрізняють чи плутають? Папа не розрізняє, мама розрізняє. Просто ямочки в мене є двоє, а в Петі одна. А де ці ямочки? Тому що, щоб не було сумно гуляти з ними, дружити. Ділитися, мабуть, усім. Так. А в тебе є хтось із братів або сестер з рідних? Є. Братик старший і сестричка маленька. У вас троє в сім'ї? Так. Да. І двоюродні є братик. Сестричка. А братик старший з тобою гарно дружить, гуляє? Ні, він мене б'є тільки. Чому? Бо в нього є невеста, і він її любить. Так а тебе ж за що? Б'є і за що тобі перепадає? Тому що я його дразню чимось. А навіщо ж ти його дразниш? Щоб він не приставав мені. Ну, взагалі-то ви любите ж одне одного, дружите гарно, просто трішки сваритесь. А сестричку маленьку любиш? Так. Він її більше любить, ніж мене. Чому ти так думаєш? Тому що він сказав, що та сестричка буде лучша. Він тебе теж любить, він просто тебе дратує. А як маленьку сестричку звати? Майя.
А ти якось вже про неї піклуєшся, допомагаєш? Так, вона один раз заболіла, їй свічку в попу вставляла. А мені її жалко було. А граєшся з нею, сестри? Так. Як повинні жити брати і сестри? Дружно. Друг другу давати, ділитися, не битися. Уступати місце, ділитися конфетами або чимось другим, піклуватися друг другу.